У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері 25 грудня вперше відбулося різдвяне богослужіння заново-юліанським стилем. О 9:30 служба розпочалася. Парафіяни почали заходити до зали. Свято Різдва Христового є одне із великих свят у церковному крузі богослужінь, тому і в самій справі спасіння людини свято Різдва займає досить важливе місце. Цього року Різдво Христове ми святкуємо вперше, вже скажемо, в нашій православній церкві України 25 грудня. Як знаємо, із 16 православних церков, 11 церков додержується новоілянського стилю і 5 церков святкують Різдво 7 січня. Точної дати як такої Різдва немає, а встановлено це свято, скажімо, 25 грудня згідно старих джерел. Відвідувачі Божої служби Назар та Любов кажуть, перенос свята не викликає у них заперечень. Позитивно ставлюся. Ну, як для мене значення немає, все одно такі самі церковні свята, так само святкуємо його. Головне, що Бог в серці буде. Але навіть під час обстрілів бувало таке, що ну, тривоги були, але все одно ну, старалися підтримувати традиції, так само святкували. В принципі, нічого не змінилося, хіба що дата змінилася і все. Ну, раніше це було після Нового року, 26-го. Різдво должно бути, як кажуть, раніше. Ну, так должно бути. Костел святого Йосипа здійснив богослужіння о 12:00. Настоятель парафії розповів, радіє тому, що українські церкви об'єдналися. Сьогодні, 25-го, це є урочиста служба Божа Різдва Христового, коли уся церква звіщає усім, і пастирям, і царям, звіщають усім, що Спаситель Христос народився. Цьогорічні свята для нас є свята великої радості, того, що так церква об'єдналася в Україні. І це не може бути поводом такої суми, але ще більше нашої радості і єдності. І ми дуже тішимося, що можемо разом з усіма християнами нашої України, нашої батьківщини радіти одної дати Різдва Христового. Минулого року Різдво святкували за календарем, незважаючи на обстріли та повітряну тривогу. Парафіяни, які перебували за межами міста чи країни, мали змогу доєднатися до служби. Різдво Христове не можемо відмінити. Воно було меншою кількістю вірних. Для того, що багато вірних роз'їхалися по різних куточках світу. І ми могли зібрати таку общину, але вони були з нами. Ми єдналися за допомогою інтернету, онлайн-трансляції були. Одразу після святкового богослужіння у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир передав нагороду від митрополита Київського Епіфанія військовослужбовцю. Оця людина зробила свого роду подвиг. І тому за це блаженніший митрополит Київський всієї України відреагував на цю працю, яку він зробив, подвиг його і нагородив. Грамота за віддане служіння Богу і Україні та жертовність у захисті добра і правди Іванов Сергій Олександрович нагороджується орденом святого і великомученика-переможця. Про різницю між юліанським та григоріанським календарями розповів Владислав Мирун, викладач історії. Юліанський календар був введений в дію в 45-му році до нашої ери римським консулом, верховним понтифіком Юлієм Цезарем. Станом на 16 століття стало зрозуміло, що юліанський календар він відстає від сонячного руху. Стала різниця між реальним обертом сонця і календарем в 10 днів. Тому, власне кажучи, була проведена реформа. Папою Григорієм XIII було внесено зміни в кількість високосних років. Таким чином була зменшена і ліквідована похибка. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Роман Волинський. Суспільне новини, Миколаїв.